Вже 600 мільярдів доларів. І то, вочевидь, не межа. Капіталізація компанії Tesla перетнула гастрономічну позначку. І нині автоскладальне дітище Маска – шоста найдорожча компанія у світі. За 9 днів вартість Tesla збільшилась на 100 мільярдів. І вже в понеділок виробника електромобілів внесуть до індексу S&P 500, до якого входять півтисячі акціонерних компаній США з найбільшою капіталізацією. Куди здатен завести Маска із його Теслою шлях на суцільну електромобілізацію, аналізував Раміль Янікеєв. Після того, як акції компанії Tesla вирішили включити у біржовий індекс S&P 500, її вартість зросла на 220 мільярдів доларів, тобто на 57%. Це велике досягнення для компанії Tesla. Вони будуть членами ексклюзивного клубу. Це показує, як далеко з їхніх темних часів вони просунулися за кілька років. Індекс S&P 500 – це кошик із понад 500 найбільш цінних компаній США. Для Tesla це означає визнання прибутковості компанії. Коли фірма увійде у перелік S&P 500, це дасть додатковий стимул для інвесторів. Частка компаній у загальному кошику індексу становитиме приблизно 1,5%. Для порівняння, Ford має частку 0,12%. Ціна однієї акції компанії цьогоріч злетіла більш ніж на 600%. Інвесторів підбадьорив той факт, що виробник електромобілів стабільно заробляє гроші. Офіційно акції компанії будуть у переліку S&P 500 вже 21 грудня. Я справді вірю, що ми побачимо нового Маска і нову компанію Tesla. Саме тому ринок показав велике зростання, через зрілість якої досягла компанія Tesla. Нині ми у золотій ері електромобілів. Це світ Tesla. Tesla встановила іще один рекорд. Стала найдорожчою автомобільною компанією у індексі S&P 500. Її ціна зараз понад 600 мільярдів доларів. Найближчий її суперник – Toyota із вартістю 215 мільярдів доларів. Раміль Янікеєв, Спецкор, 2+2.